коаліція у Верховній Раді зараз тріснула по швах. Першою про вихід з неї заявила Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Справа в тому, що, як заявила і лідер цієї політичної сили Юлія Тимошенко, вони мають своє бачення вирішення проблем держави. Які саме, дізнавався Павло Москалюк. Альтернативу розвитку країни голова Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юлія Тимошенко та голова громадської організації «Антикорупційний рух» Валентин Наливайченко запропонували під час об'єднавчого форуму в присутності народних депутатів, представників громадськості та журналістів. Лідери команд виступили із закликом до нації, об'єднавши при цьому програми дій, її головні цілі та шляхи подолання проблем в державі. Адже факт цілком очевидний для всіх – Україна таки введена в глибоку системну кризу. Немає сенсу перераховувати всі її складові. Їх знає та відчуває кожний практично шкірою. Це руйнівний масштабний хаос, який вперше з часів проголошення нашої незалежності поставив під загрозу саме існування нашої державності. Сучасна ситуація значно трагічніша, ніж була навіть перед Революцією Гідності. Цю ситуацію всім нам треба негайно міняти. Серед основних причин кризового стану України лідер «Батьківщини» та голова громадської організації «Антикорупційний рух» називали конфлікт між президентом і прем'єр-міністром, який закладений в чинній Конституції, та тіньову планово-політичну змову. Її мета – протизаконне збагачення учасників за рахунок ресурсів держави та кишень громадян. І основне – війна з Росією. Саме тому Юлія Тимошенко та Валентин Наливайченко закликали об'єднуватись українців і створювати альтернативу – чітку, зрозумілу на базі енергії українського суспільства. Крім того, обидві команди готові довести до суду матеріали справ про мільярдну корупцію попередньої влади. Вони були зібрані Валентином Наливайченком, але не розслідувані. Новостворена команда твердо переконана у необхідності негайної відставки уряду на чолі з Яценюком і проведення дострокових парламентських виборів. Крім того, Юлія Тимошенко та Валентин Наливайченко впевнені, Україні потрібна нова, принципово інша конституція. Виникає питання, як розробити нову конституцію, узгодити її з людьми, зробити її новим основним справедливим законом України. Громадянське суспільство пропонує прийняти закон про конституційні збори або ж конституційну асамблею. Асамблею сформувати як непарламентські органи, справжні від людей, громадські, для розробки і представлення нового проєкту, справедливого і зрозумілого кожному. Ми закликаємо всіх професійних правознавців, політиків, які, звісно, не втратили честь, моральних авторитетів нації, відкласти в сторону всі попередні розбіжності, пробачити один одного та об'єднатися в громадську національну асамблею добровільно, ініціативно, створивши потужний громадський орган. Він не потребує реєстрації, тому що сила його синергії буде давати надію суспільству і буде викликати у суспільства довіру. Громадська національна асамблея повинна взяти на себе важливе завдання із розроблення амбітної стратегічної програми відродження і розвитку України. Наприкінці тижня фракція партії «Батьківщина» вийшла із коаліції у Верховній Раді. Цей крок став єдиним можливим способом протистояти тотальній корупційній диктатурі уряду, також відкрив можливість здоровим силам українського суспільства організувати альтернативу і здійснити реальне перезавантаження держави. Водночас Юлія Тимошенко акцентувала увагу присутніх, що такі дії мають відбуватися виключно у мирний і конституційний спосіб, адже будь-які революційні чи агресивні дії сьогодні можуть викликати втрату державності. Павло Москальов, Андрій Заворотній, крапки над «і». І в нашій студії ще один гість – Олег Кравець, ветеран АТО і перший заступник голови обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Олеже, доброго вечора. Доброго вечора. Зараз ми подивилися сюжет, зараз ми почули заяви. Ну, власне, ми вже знаємо про те, що «Батьківщина» першою висловила бажання і прийняла рішення вийти з коаліції. Олег, я би хотів почути від тебе, як представника цієї політичної сили, чи не занадто радикальні рішення приймає «Батьківщина» і взагалі з чим це пов'язано? Як ви бачите оці свої дії подальші? Хотів би вам сказати, що це не радикальні дії, а це саме ті дії, які сьогодні у законний спосіб можуть змінити країну. І ви знаєте, ми з вами вже пройшли Майдан 2013 року.
Чому був Майдан? Давайте глибоко розберемося в цьому питанні. Майдан був з однієї причини, тому що люди не могли впливати на владу ніяким чином, а тільки вже фактично фізичними діями прийшлося скидати цього президента. По великому рахунку, сьогодні в Конституції дуже багато чудового всього це написано, що всі громадяни України мають рівні права, що всі громадяни України мають по Конституції право на освіту, на безкоштовну освіту, на безкоштовне лікування, право на працю має кожен з нас. Але разом з тим, коли була прийнята ця Конституція, в ній дуже багато, скажімо так, підзаконних актів, це законодавчі ініціативи Верховної Ради, вони не врегулювали це питання. І виходить так, що Конституція, яка є фактично договором між людьми і владою, вона одним дає все, а саме владі, а людям не дає нічого. І до цього дуже багато питань сьогодні. Ми можемо сьогодні вас запитати, яким чином можна змінити, наприклад, президента країни? От сьогодні, яким чином? Є у нас реальні можливості, реальні ресурси, реальні законодавчі ініціативи. От, наприклад, у нас є такий інститут людей, яким, наприклад, там 10 чоловікам, яким довіряє вся Україна, наприклад, да? І ці 10 осіб кажуть на всю Україну, що от президент не справляється своєю роботою, от уряд не справляється своєю роботою. У нас такого немає, розумієте? І сьогодні от це виливається в такі потрясіння, які сьогодні відбуваються в Києві. Нам необхідно врегулювати всі ці питання. Як сказала Юлія Володимирівна Тимошенко, що сьогодні необхідно провести повне перезавантаження влади від цієї кланово-олігархічної системи. І разом треба на референдумі змінити Конституцію, щоб це було правдиво, щоб були всі сторони, щоб несли якусь відповідальність. Олег, на превеликий жаль, часу у нас не дуже багато. А яким саме чином перезавантаження влади, що пропонує ваша політична сила? Наша політична сила пропонує саме зміни до Конституції. Але зміни до Конституції повинні відбутися в такий спосіб, щоб, наприклад, влада могла, а влада мала повне розуміння того, що вона, якщо не справляється якийсь термін, що вона піде. Якщо ви взяли собі найманого працівника, і він за короткий термін з чимось не справляється, ви його звільняєте, так? А ми сьогодні, виходить, що в Верховній Раді сьогодні дає незадовільну оцінку роботі уряду, а уряд працює далі. У людей є питання. Так само, як ціни на опалення, ціни на житло. Подивіться, ціни зростають з кожним днем. А дорожньої карти руху всієї країни у нас немає. Вона просто її не існує. Так, Олег, а чи не вплине якимось чином негативним на подальший рух нашої держави оті процеси, які відбуваються зараз в парламенті, зокрема? Розвал коаліції, це відсутність єдності. Як ти думаєш, ну, якщо можна коротко? Ну, я думаю, що в будь-якому випадку, якщо є, наприклад, неправильні якісь дії уряду, то має бути їм хоч якась протидія. І цією протидією сьогодні саме патріотичні сили виступили, саме Батьківщина, саме Самопоміч. І, відповідно, ви бачите, що і частина депутатів блоку Петра Порошенка також себе ведуть дуже коректно і також проголосували за відставку цього уряду. Але разом з тим, якась частина, яка розуміє, що необхідно зберегти ці олігархічні клани, зберегти ці всі ці системи їхні корупційні, вони проголосували проти або просто вийшли із будівлі парламенту. Тому я вважаю, що саме от таким чином вони сьогодні і розвалюють країну. Олег, твоя особиста думка, коротко ремаркою, ну, наскільки можливо взагалі змінити зараз щось у позитивний бік? Наскільки можливо зараз дійсно от найближчим часом провести це перезавантаження влади, поміняти уряд?
Це взагалі якимось законодавчому полі можливо, щоб не було сильних потрясінь? Звісно, так. Я вважаю, що це має бути на рівні всієї країни. І саме я хотів би зараз звернутися, може, більше до депутатів місцевих рад, до депутатів районних рад, до депутатів міських рад, до депутатів обласної нашої ради, щоб ми повністю в області, наприклад, таку створили якби законодавчу ініціативу, винесли найнагальніші питання на обговорення. Якщо суспільство з чимось не погоджується, вони мають йти в громадські приймальні партійних організацій, в громадські приймальні депутатів усіх рівнів і піднімати це питання, тому що ми сьогодні просто не маємо права піднімати ці всі питання революційно. Нам необхідно це все робити у законний спосіб, спокійно, і я думаю, ми всього доб'ємося. Олег, я дуже вдячний тобі за те, що ти був сьогодні у нас в студії. Я думаю, що, в принципі, з точку зору своєї політичної організації ти сьогодні змалював, і наші глядачі мали змогу її почути та проаналізувати.